Ось такий надсучасний хірургічний стіл німецького виробництва відтепер мають у своєму арсеналі лікарі Вінницького військово-медичного центру. Таке електронне устаткування дозволяє виконувати майже всі існуючі на сьогоднішній день оперативні втручання. Він, мов трансформер, підлаштовується під пацієнта. Подібного обладнання не має жоден лікувальний заклад Вінниці. Мобільний гідравлічно-операційний стіл затребуваний як у мирний, так і воєнний час. За словами медиків, оперувати на ньому і легше, і зручніше. Він, по-перше, працює в режимі як механічних змін положення пацієнта, так і електричних з допомогою пульта. По-друге, цей стіл він багатофункціональний. На ньому можуть працювати як абдомінальні хірурги, так і урологи, так і інші. Можна оперувати на спині, на бокових поверхнях тіла, кінцівки, на органах інших, на грудній клітині. Своєрідним витвором мистецтва називаються стіли хірурги. Кажуть, обладнання непросте, втім користуватись їм не складно. Потреба в таких столах вона дуже велика на сьогоднішній день. Це дозволяє значно прискорити і термін операції виконання, і значно підвищити фаховий рівень виконання оперативних втручань. Вартість устаткування, яке у центрі вже назвали обладнанням майбутнього – 50 тисяч доларів, отримав його заклад в якості подарунка від мецената Руслана Демчака. Вітаю вас. Дякую. Тримайте сертифікат. Презентуючи подарунок, благодійник висловив побажання, аби на цьому столі рятували життя людей лише в мирний час. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта».